Окремо хотів би відзначити те, що той врожай, який є сьогодні в Україні, і ті прогнози, і цінова кон'юнктура на світових ринках залишається дуже стабільною на аграрну продукцію. Тобто нафта падає, якщо нафта падає, це падає собівартість, це падає вартість добрив, це буде позитивно впливати на ціни на природній газ, але при цьому цінова кон'юнктура на основні види аграрної продукції на світових биржах залишається стабільною. Це означає, що до кінця поточного року ми повинні додатково отримати у вигляді виручки від реалізації продукції, валютної виручки, сума близько 4 мільярдів доларів США. І тут важливо, після нашої останньої зустрічі, пане Андрій, пане Олексій, це міністр інфраструктури і міністр аграрної політики, з представниками аграрного сектору, щоб забезпечити можливість для українських аграрій реалізувати свою продукцію на зовнішніх ринках, забезпечити транспорт, тому що зараз той обсяг транспортування, який вами вже забезпечений, він знаходиться практично на червоній лінії, тому що ті можливості, які є в українській інфраструктурі, використовуються в повному обсязі. Тому дуже важливо, щоб ви далі проводили діалог з нашими аграріями з приводу забезпечення реалізації їхньої аграрної продукції. І вкотре нагадаю, при цьому одне з основних завдань – це забезпечення продовольчого балансу всередині країни і забезпечення цінової стабільності на аграрну продукцію всередині України.